На годиннику 20.30 підсумовуємо події тижня, що минає. Чому громади на Львівщині не квапляться об'єднуватись? Які споруди у Львові чекають ремонту вже цього року? Чому в області майже 2000 військових чи не з усього світу? Та який досвід переймають наші вояки, чим діляться натомість? За що цього тижня змагалися лісоруби та про дівчинку, яка сама бореться за свою мрію? Це, з-поміж іншого, далі у програмі. Ми аналізуємо висновки, робите ви. В ефірі про тиждень. Вечір добрий. Процес у дії. На Львівщині у межах реформи децентралізації вже утворилося 15 територіальних громад. Із держбюджету першопрохідці отримують фінансову допомогу на розвиток інфраструктури. Та попри матеріальну вигоду та самостійність, львівські села та міста не поспішають об'єднуватися. Адже, кажуть, побоюються змін та не до кінця розуміють реформу. Незвично й те, що як об'єднатися і з ким громадяни мають вирішувати самостійно. Тушки. У Києві погоджують лише кількість таких громад в області. А от потрібна для цієї реформи законодавча база ще не остаточно готова. Верховна Рада повинна прийняти ще низку необхідних законів. Проте, як свідчить досвід країн світу, які уже пройшли децентралізацію, правки в закони потрібно вносити постійно. Про реформу цього тижня знову говорили у Львові. Думки експертів слухала Ольга Матейчик. Вона й розповість більше. Головна перепона в об'єднанні територіальних громад – це побоювання мешканців та нерозуміння реформи децентралізації. Так стверджують представники влади, вони ж часто у районах області спілкуються із населенням з приводу об'єднання територій. Є велика відповідальність. І це є мій висновок особисто, що люди бояться цієї відповідальності. Тому що переважна більшість з них говорить таким чином, що ну як там в Києві вирішить, тоді ми ж так і будемо робити. А в Києві не вирішують, хто і з ким має об'єднатися. Це добровільно робить громада. За перспективним планом на Львівщині попередньо мало би бути створено понад 150 громад. Кабмін не погодив таку велику кількість об'єднань і запропонував 88 територіальних округів. У вересні ця цифра може змінитися. Депутати обласної ради восени розглядатимуть оновлений перспективний план для області. Була названа цифра об'єднаних громад, яка буде пропонуватися обласною адміністрацією. 99. Ну, 99 не буде точно. Може бути 97, може бути 104. Подібний процес децентралізації відбувся в Польщі та в Німеччині. І попри те, що території у цих країнах давно об'єднані, на законодавчому рівні там й досі вносять деякі правки. А у нас на черзі прийняття двох ключових законів – управління землею на місцях та так званий закон олійної плями, який дозволить приєднатися громадам без виборів по всій території, а лише локально у тій частині, яка приєднується. Ті, хто не прийняв рішення про об'єднання, ті, хто вагається, вони можуть через там якийсь певний термін приєднатись до вже діючої об'єднаної територіальної громади і відповідно включитись в процес. Якщо підрахувати фінансову вигоду від децентралізації, то окрім бонусів, які отримає об'єднана громада, її бюджет наповниться чималою сумою. Бо гроші, які сплачуватимуть мешканці, залишаться у місцевій скарбниці, кажуть експерти. Як би це виглядало у Городоцькій об'єднаній громаді, розповів фахівець. В бюджеті 2017 року об'єднаної громади в дохідну частину прийде ПДФО. Податок з доходів фізичних осіб. По попереднім підрахункам, що зробила фінансова служба Городоцької міської ради, ця сума складе 32 мільйони гривень. Опісля остаточного об'єднання на місця переходять всі адмінпослуги, утримання соціальних об'єктів та розпорядження землею. Централізовано під контролем залишиться лише призов до армії та соціальні виплати. Попередньо вже у жовтні повинні відбутися вибори у новоутворених громадах. Ольга Матейчик, про тиждень. Гроші на ремонти знакових споруд. Цього тижня стало відомо, що на реконструкцію у Львові можуть розраховувати Собор Святого Юра та Театр Марії Заньковецької. Якщо храм відреставрують комплексно, то театр наразі може сподіватися лише на ремонт глядацької зали. У храмі Святого Юра про документ на виділення коштів чули, проте не знають, як триватимуть роботи і що ремонтуватимуть в першу чергу. А от театрали про фінансування просили самі, адже недавно обвалився тиньк зі стелі в глядацькому залі. Збирали комісію та зверталися до міністерства. А цього тижня на засіданні Кабміну Мінекономіки
отримало розпорядження знайти потрібні гроші для цих робіт. Докладніше про ремонти. Ольга Тимоляк. Ані коли розпочнеться реконструкція, ані що відновлюватимуть. Священнослужителі храму Святого Юра не знають, бо жодних офіційних листів ще не отримали. Президент України наш видав указ щодо реконструкції, також відновлювальних робіт комплексу Святої Софії і комплексу Святого Юра. Таких офіційних нам листів канцелярії або викономадики ось щодо відповідно до того указу від президентської адміністрації чи від Верховної Ради, чи ще якихось державних установ нам нічого не приходило. Однак стверджують, увесь комплекс разом із собором потребує оновлення. Звісно, що є потреба у тому, щоб реконструювати, а також, можна сказати, підтримати цей комплекс, бо він є вже старий. Перший монастир на Святоюрській горі з'явився ще 1280 року. Тоді він був ще дерев'яний. Зі століттями святе місце змінювалось. Сьогодні до комплексу входять собор, капітульні будинки, митрополичі палати та сади, а ще дзвіниця. Сьогоднішній собор, сучасний, який ми маємо можливість поглядати, зведений у 1744 році за час правління митрополита Атанасія Шептицького. Храм будувався близько 20 років, а саме оздоблення внутрішнього інтер'єру тривало близько 10 років. Сподіваються на ремонти театрали. Місяць тому з технічного балкону театру імені Марії Заньковецької обвалилась штукатурка. Після цього випадку одразу скликали комісію з відповідних фахів. Ті ж постукали увесь тиньк у глядацькій залі та знайшли ще кілька місць, які за певних обставин можуть обвалитись. Грошей на ремонт старих балконів театр не має, каже директор закладу. Відтак звернулися за допомогою до Кабміну, аби за час літніх відпусток усе підрихтувати. Ми просимо 700 тисяч, ми порахували. Це є дуже невелика цифра, але це є дуже компромісне рішення для того, щоб і театр Заньковецької працював ще 3-5 років, і щоб за цей час ми підготували і затвердили проєктно-кошторисну документацію на капітальний ремонт. В облдержадміністрації про потреби театру добре знають, однак визнають, допомогти грошима не можуть, оскільки одна установа не може фінансуватись із двох бюджетів. Театр Заньковецької національний. Установа і фінансується безпосередньо Міністерством культури, тому ми можемо скеровувати різні документи, підтримку, лобіювати інтереси і потреби театру, оскільки знаходиться на теренах Львівщини. Тим часом театр активно залучає спонсорські кошти та організовує благодійні концерти. Завдяки цьому нещодавно зробили косметичний ремонт у холі. Театр імені Марії Заньковецької, як і собор Святого Юра, манять до себе відвідувачів. І аби ними могли милуватись прийдешні покоління, їх треба відновлювати. Тож обидві споруди чекають на ремонти, а їхні працівники сподіваються, гроші на роботи держава таки знайде. Ольга Тимуляк та Ірина Куненець. Про тиждень. На Львівщині тривають масштабні багатонаціональні військові навчання «Rapid Trident 2016. Цього року у вишколах беруть участь майже 2000 військовослужбовців із 13 країн світу. У заняттях задіяно понад 200 одиниць військової техніки та 2 вертольоти. Найбільші іноземні контингенти на Яворівщину прислали армії США та Канади, загалом понад 400 осіб. Метою «Rapid Trident 2016 є запровадження у Збройних силах України передового досвіду армій провідних країн світу, обмін професійними навиками, поліпшення взаємодії між підрозділами сухопутних військ США, України, армій країн-учасниць НАТО і членів програми «Партнерство заради миру». Тож, як тренуються наші бійці за стандартами Альянсу? Бачила Ірина Куненець. За легендою, по один бік військовослужбовці Збройних сил України, а по інший – сепаратисти. Останні захопили панівну висоту. Відтак українські сили під прикриттям броньованої техніки переходять в атаку. Їм непросто, оскільки повсюди перешкоди. Дуже складна місцевість. Тут дуже складна місцевість, яка не дозволяє швидко пересуватись. Окрім того, повсюди інженерні спорудження, колючий дріт, багато окопів та ям. Тому на допомогу десантно-штурмовій роті з гелікоптерів висадили підмогу. Спільно їм вдається оточити опорний пункт противника. Після нетривалого бою прапор так званого бандитського формування знищено. Все це пройшло дуже швидко, як ми не очікували. Вони з допомогою десантування обійшли нас тилу і розбили. До операції залучили понад 1500 військових Збройних сил України та Нацгвардії. Переважна більшість має досвід не в зоні антитерористичної операції. Каже, схоже, відчули на собі свого часу наживо. На моїй пам'яті не без залучення гелікоптерів. Тобто йшла артилерія, і за артилерією йшла піхота, танки.
БТР, БМП. За діями українських військових пильно стежать іноземні інструктори. Представники американської та грузинської сторони відзначають високий рівень підготовки українського війська та важливість таких спільних навчань. Чимало часу було витрачено на роботи в бригадах та батальйонах. Було відпрацьоване планування та накази. Результати цього і побачили ми сьогодні на полі. Я побачив сьогодні модерну армію та солдат з іншим сучасним мисленням щодо того, як тактично вести бій. Найбільші іноземні контингенти на навчання прибули від армії США та Канади. Загалом спільно тренується 1800 військовослужбовців. Триватимуть навчання до 11 липня. Ірина Куденець, Протиждень. Підсумували перше півріччя та обговорили план роботи до кінця 2016-го. У Львівській облдержадміністрації відбулась зустріч керівників структурних підрозділів області, голів комісії, громадської ради при ЛОДА та очільника Львівщини. Основні теми – ситуація на Грибовицькому сміттєзвалищі, де досі шукають зниклого еколога, вирубка лісів області та переатестація правоохоронців, які із міліціантів стали поліцейськими. Представники громадськості нарікали на незаконні забудови, які з'являються в місті. Із пріоритетів другого півріччя – ремонт доріг та заборона проїзду великовантажних автомобілів у спекотну погоду. В області за проблеми по великому рахунку відповідає представник президента в області, керівник, голова обласної держадміністрації. Відповідно, він має знаходити ті чи інші важелі впливу на місцеве самоврядування і на того ж мера міста Львова з приводу тої чи іншої ситуації. Ми ставимо питання, що проблема має бути знята спільними зусиллями. У першому півріччі ми акцентували увагу на підготовку необхідних пропозицій, на початок робіт по ремонтах доріг і початок робіт по капіталовкладеннях, які передбачені з бюджетів всіх рівнів – школи, садочки, лікарні. Друге півріччя – це в першу чергу виконання робіт, тому що ми маємо сьогодні фінансування з обласного бюджету, маємо фінансування Державного фонду регіонального розвитку, маємо фінансування за рахунок програми соціально-економічного розвитку. Тому дуже важливо виконати ці роботи, виконати вчасно, в повному обсязі і ніде не завищувати ніякої вартості і, відповідно, забезпечувати якість. А про інші важливі події тижня, що минає, далі в короткому огляді. У Львові запрацювало представництво консультативної місії Європейського Союзу з реформування сектору цивільної безпеки. Колеги за кордону ділитимуться своїм досвідом у проведенні профільної реформи в Україні. Серед основних напрямків роботи консультативної місії ЄСО буде налагодження взаємодії поліції з громадою, управління персоналом і навіть кримінальні розслідування. Додам, таке представництво місії вперше не лише у Львові, а й в Україні. Львівський обласний клінічний перинатальний центр знову має труднощі з фінансуванням. Обіцяні кошти із держбюджету на реконструкцію закладу досі не надійшли. Аби завершити усі роботи та здати приміщення перинатального в експлуатацію, потрібно ще 110 мільйонів гривень. Ремонтні роботи продовжують, однак у сповільненому темпі. Чиновники кажуть, за наявності стабільного фінансування ремонт об'єкту можуть завершити вже цього року. Очікуйте рідних вдома. До кінця липня військовики п'ятої хвилі демобілізуються. Відповідні списки зараз узгоджують в місцевих військових комісаріатах. Додому повинні повернутися близько 17 тисяч українських військовослужбовців. Зазначу, демобілізація четвертої хвилі вже завершилась. Герої не вмирають. В пам'ять загиблих воїнів АТО у Львові волонтери провели концерт реквієм. У залі філармонії зібрали разом родини загиблих вояків, аби згадати про подвиги синів України та розділити горе. Волонтери також підготували стенди з фотографіями усіх загиблих бійців із Львівщини, які загинули у зоні антитерористичної операції. А їх за час неоголошеної війни на Сході полягло 243. Мешканці Львівщини закликають добровільно здати нелегальну зброю. Громадяни мають можливість звернутися у підрозділи поліції, аби здати зброю, боєприпаси, вибухові матеріали та спеціальні засоби, що зберігаються незаконно, уникнувши при цьому кримінальної відповідальності. Місячник добровільної здачі зброї на Львівщині розпочався 1 і триватиме до 31 липня. Львівщина готується до старту вступної кампанії. Триватиме вона від 11 до 28 липня. Цього року абітурієнти подаватимуть документи лише в електронній формі. Виняток лише для тих, хто вступає за результатами співбесіди. Паперовий варіант до ВНЗ подаватимуть лише після зарахування. Вступники можуть подати 15 заяв.
Цього тижня розпочався новий набір кандидатів на звання почесного амбасадора Львова. Прийом заявок триватиме до 30 вересня. Нагадаю, таке звання надається терміном на 2 роки. Висувати своїх кандидатів можуть вищі навчальні заклади, громадські організації, представники сфери науки, політики, бізнесу, інформаційних технологій і культури, а також органи місцевого самоврядування. Нова опція від 112. Люди з вадами слуху можуть викликати екстрені служби через СМС. Отриману інформацію оператори гарячої лінії невідкладно передаватимуть диспетчерам-пожежникам, поліції, медикам та газовикам. Заявника повідомлятимуть про виїзд бригади теж за допомогою віртуального повідомлення. Депутати збільшили штрафні санкції на водіння у стані алкогольного сп'яніння. Якщо водій вперше сів за кермо на підпитку, він заплатить штраф 10 200 гривень і позбавиться права керування на рік. У разі повторного правопорушення впродовж року сягнення вдвічі більше – 20 400 гривень і лишається водійських прав на 3 роки. Якщо ж кермувальник втретє за рік на підпитку їздить на машині, штраф 40 800 гривень і впродовж 10 років не має права сідати за кермо. Нагадаю, раніше стягнення за водіння в стані алкогольного сп'яніння становило від 3 400 гривень. Ділянку поблизу Львівського цирку активно ремонтують. На площі вже оновлюють мощення, а незабаром висадять нові дерева. Також там встановлять пам'ятник Богдану Ігорю Антоничу. Він буде у центрі скверу. Таким чином площа біля цирку перетвориться на новий громадський простір. Вперше у Львові в музеї Івана Франка запрацював безкоштовний аудіогід. Кожен відвідувач може завантажити аудіоекскурсію на смартфон і прослухати її під час візиту до садиби Франка. Музейники вважають, таким чином на музею прийде більше відвідувачів, а тим паче молоді. На Львівщині відбулись обласні змагання звалювальників лісу. Цьогоріч вони 18 та відповідають усім світовим стандартам. Організували їх на базі Радехівського лісового та мисливського господарства. Вальники лісу демонструватимуть свій хист та професійну майстерність у звалюванні дерев, обрізуванні гілок, розпилюванні колод комбінованим різом та на точність в умінні досконало і швидко проводити заміну пильного ланцюга. Переможець представлятиме область на всеукраїнських змаганнях. Їх планують провести вже в кінці літа. А от команда, яка здобуде перемогу на українській першості, захищатиме честь держави на 32-му світовому чемпіонаті, який триватиме з 8 по 11 вересня у Польщі. Паління дерева – це перше та найскладніше завдання. Час тут не головне, важливо, аби вальник лісу був максимально точним та дотримувався усіх правил безпеки. Для того, щоб дерево правильно повалити, потрібно витримати глибину котвилу і витримати недопил. Недопил потрібен для того, щоб дерево не скололося при падінні. А це вже наступне завдання – відокремлення сучків на швидкість. Для цього лісник повинен бути ще й максимально акуратним. Працюю на роботі, потренувався трохи. Під час роботи взяв собі там таке одне дерево, друге попробував. Ну, одну валку, одне сучке. Ну там на роботі сучків таких немає, чубок там дерева. Загалом для учасників змагань підготували 5 етапів конкурсу, ще й монтаж ланцюга на швидкість, а також етап точного та комбінованого різу. Робота вальника лісу входить в трійку найнебезпечніших професій світу. Відтак, такі змагання вкрай важливі для того, аби вальники відточували свої навики задля безпеки під час роботи. Звалювальник лісу – це хірург. І бензопила в руках звалювальника лісу – це є скальпель. І від того, як наскільки звалювальник лісу точно оперує своїм скальпелем, залежить і безпека, і залежить продуктивність праці. Найкращого вальника лісу брали за підсумком балів за всі 5 етапів конкурсу. Ним став працівник Заболоцівського лісництва. Він і представлятиме Львівщину на всеукраїнських змаганнях, які заплановані на кінець літа. Окрім грошової премії, трійка лідерів отримала ще й подарунки від спонсорів змагань. Ірина Кунанець, про тиждень. Анексія Криму та події на Сході змінили життя України і стали своєрідною точкою відліку для багатьох мешканців Кримського півострова та східних областей. Перші переселенці-кримчани почали переїжджати на Львівщину ще на початку російської окупації в березні 2014-го. А відтак сюди масово почали їхати й українці зі Сходу. У Галичині нині офіційно зареєстровано вже понад 10 000 внутрішньопереміщених людей. Реальна ж
кількість людей у Львівській області, вигнаних війною із рідних домівок, за неофіційною статистикою, сягає 30 тисяч. Ірина Качмарик цього тижня розкаже історію дівчинки, яка через терни прямує до зірок. Юна переселенка із Донецька Лана Герасименко у Львові дивує своїх викладачів. Десятирічна дитина виконує на скрипці складні музичні твори, а заради своєї великої мрії грає просто небо. Дівчинка хоче взяти участь у міжнародному конкурсі юних талантів. Проте, аби поїхати до Європи, родині бракує грошей. Аплодні повтори. Новий квіт, не треба спішити. Алана хоче все і відразу, бо дуже працьовита, зізнається її викладачка. Десятирічна дівчинка із легкістю виконує складні та дорослі твори. Дівчинка ініціативна, часом приходить, говорить, я хочу грати це, я хочу грати це, я хочу грати це. Я, звичайно, як? Але вона помаленьку все, малими кроками справляється. Наприклад, ми зараз готуємо чекону Віталі, і вона є дуже складна. В її грають і Олег Криса недавно виступав, грав цю чекону, і з такі більш зрілі музиканти, тому що це дуже серйозна музика. Але вона якось тягнеться. От я так схильна до того, якщо дитина дуже це хоче грати, вона це заграє. У дівчинки любов до скрипки зародилася у 2009-му, коли їй було лише 3 роки. Колись я на Євробаченні побачила одного скрипаля Олександра Рибака. Мені дуже сподобалась скрипка. Лана почала займатися музикуванням у своєму рідному Донецьку, але у 2014-му її навчання призупинилося. Родина покинула домівку у Донбасі та поселилася у Львові. Коли вже дуже сильно почалися, там у нас за вікном падали міни вже і сипалися вікна у всіх сусідів, ми зрозуміли, що власне на навчальний рік 2014-15 ми мусимо її вивезти. А власне зараз ми розуміємо, що повертатися ще дуже рано і, напевно, ми її вже ніколи не повернемо. У Львівській музичній школі імені Соломії Крушельницької Лана займається лише 2-й рік. А вже цього року із 7 конкурсів у всіх зайняла призові місця. Тепер в Лани є велика мрія – участь у міжнародному конкурсі дитячих талантів. Тому заробляє сама на себе. Грає просто небо поблизу площі Ринок. Вона, власне, я кажу, перші всі свої гроші тратила тільки на АТО, то в неї вже пізніше прийшла ідея, що вона може і собі заробити для того, щоб вкладати в своє навчання, в свою освіту. Планує поїхати на один з конкурсів або в Словаччину на «Таланти Європи», або в Чехію на «Коціано» конкурс. Лані вдалося зібрати трохи більше 700 євро, а цього замало. Та дівчинка не розчаровується. Зізнається, опановуватиме нові твори і поїде на конкурс вже наступного року. Коли я виходжу на сцену, я почуваю себе щасливою, радію. Ірина Качмарик, «Про тиждень». Таким цей тиждень побачили журналісти нашої програми. Ми вже починаємо працювати, аби наступної суботи знову розповісти вам найважливіше. Адже знаємо усе про тиждень. Не переставайте мріяти і сподіватися на краще. Пам'ятайте, ваше майбутнє у ваших руках. Дякую, що з нами. До зустрічі.